заради тих, хто зараз лежить у шпиталях з тяжкими травмами, хто бореться за життя мужньо, терпить всі муки, які приніс йому ворог, за всіх поранених, за всіх загиблих, за всіх, хто стоїть зараз на захисті держави, ми повинні жити для їх. Це для їх сьогодні ми одягаємо форму, це для їх ми одягаємо всі відзнаки, для того, щоб українці бачили, що Україна живе, Україна бореться і ніколи не здасться. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! День захисників і захисниць України 9 років поспіль традиційно відзначається восени. Цього року вперше всіх причетних вітають 1 жовтня. Та чи важлива дата, якщо українці щодня дякують військовослужбовцям за мирне небо над головою, можливість бачити близьких і впевнено називати себе українцями? З 2014 року хлопці та дівчата стали на захист рідної землі і до сьогодні продовжують виборювати свободу і незалежність цілого народу. Не всі військовослужбовці повертаються додому. За час перебування на сході України в зоні АТО, пізніше ООС, у бою загинуло 8 сміливих бійців – дітей Прилук. 24 лютого 2022 року українців розбудив гул ракет та звуки вибухів. Почалося повномасштабне вторгнення. До центрів комплектування прийшли тисячі людей, аби взяти до руки зброю у лавах Збройних сил України та територіальної оборони. На щиті у рідне місто повернулося 44 воїни. 1 жовтня український народ не тільки вітає наших захисників зі святом, але й віддає мовчазну шану кожному, хто поліг у бою проти окупантів. Прилучани, що віддали найцінніше – своє життя за Україну, біль усіх містян. Тому ми приходимо до меморіалів, щоб покласти квіти і вшанувати подвиг кожного з них. Прилуки разом із всією Україною рівно о 9:00 зустрілися, аби віддати шану всім, хто поліг у бою за 9 років неоголошеної війни. Ми дякуємо всім, хто зараз боронить кордони нашої держави. Дякуємо всім, хто допомагає у боротьбі з агресором. Ми низько вклоняємо голови перед тими, хто поклав своє життя за цілісність нашої держави. Вітаємо всіх причетних до цього свята, бажаємо здоров'я і повернутися неушкодженими з перемогою заради миру та процвітання наступних поколінь. Всі ми дякуємо військовослужбовцям за тихий ранок, сонячний день і спокійний вечір. Усім, хто б'ється заради України, додає сили державі. Кожному, хто ціною власного здоров'я і навіть життя захищає суверенітет та незалежність країни. Робимо все можливе, щоб допомогти Збройним силам України наблизити перемогу.